Вітаю, інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. У Львові планують організувати великий різдвяний обід з убогими та малозабезпеченими львів'янами. Про те, що ця акція вже розпочалася і збір благодійних коштів також, ми будемо зараз говорити з нашою гостею, пані Іванна Синицька, координатор спільноти Святого Ігідія у Львові, яка, власне, організовує таке велике різдвяне свято для бідних людей. Пані Іванно, вітаю вас, раді вас бачити. Власне, я так розумію, що цей різдвяний обід з убогими, з бездомними, так, в першу чергу, це є традиційна акція. Вже багато-багато років вона відбувається у Львові. Розкажіть, будь ласка, більше про неї. Ну так, це вже відбувається протягом, я би сказала, більше ніж 15 років. Такі благодійні обіди ми організовуємо. От, і кожен раз, коли ми організовуємо ці обіди, нам потрібно багато зусиль для цього прикласти, для того, щоб накрити столи. Адже ви знаєте, що різдвяні столи, вони повинні бути все, і куття, і пампушки, і салат. І щось гаряче, і кава, чай. От тому для того ми організовуємо таку збірку коштів, організовуємо також збір продуктів, запрошуємо львів'ян допомагати, хто чим може, хто, можливо, нам може якісь солодощі приготувати, або спекти якийсь пляцок, або взагалі приготувати будь-що, вареники, борщ. От, ми завжди раді. І тому вже, починаючи вже від грудня, кінця листопада, ми починаємо це все обдумувати, організовувати, зідзвонювати з людьми, які вже багато років нам допомагають. От, і також організовуємо такі от збірки. Збірки ми організовуємо, переважно просимо з церкви, щоб нам давали можливість зібрати кошти, адже кошти нам потрібні не тільки для того, щоб приготувати смачну їжу, а також для подарунків, які ми готуємо для кожної людини, адже це 300 людей. І завжди ми стараємося подарувати їм там якісь теплі речі, це можуть бути рукавички, чи шкарпетки, чи шапки, шалики, цукерки. Тобто, окрім самого різдвяного свята, яке відбувається на саме Різдво, так? Я так, розумію, 7 січня. Ще будуть подарунки кожній людині, так. Кожному малозабезпеченому, кожному бідному, який прийде на цей обід. Так. Зараз, я так розумію, вже в активну фазу перейшла підготовка до цього свята і вже розпочалася збірка коштів. Так. Де триває збірка коштів? По церквах, ви сказали, так? Так. Як це відбувається? Ну, як це відбувається? Після літургії священник оголошує, що буде така збірка на такий благодійний обід. І після, власне, закінчення літургії люди виходять і по бажанню залишають кошти, де стоять наші люди зі спільноти і збирають ці кошти. Угу. Чи ви запрошуєте рестораторів львівських допомогти? Так. Тому що є ж багато у Львові ресторанів, які би могли надати там цей же ж борщ, вареники. Ну, не знаю, як це відбувається. Думаю, гарячих страв треба багато. 300 людей, ви кажете, так, було минулого року, але цього року, я читала, навіть 5000 може прийти. Велика кількість. Це дуже велика кількість людей, звичайно. Угу. І церква не може помістити 5000 людей. Звичайно, що ми будемо орієнтуватися на 300, може 320 людей, але ми залучаємо рестораторів до цього обіду, просимо в них приготувати, наприклад, борщ, тому що борщ – це є традиційна настрава. От, і готувати вареники, або на другий, наприклад, якийсь плов приготувати, чи голубці. Угу. Пані Івано, хто ці люди, які приходять на це різдвяне свято? Я так розумію, що з бездомними ви працюєте взагалі круглий рік і вже багато-багато років у Львові. Не тільки під Різдво робиться ця одноденна акція, так, кожного тижня ви годуєте бездомних. Розкажіть, будь ласка, більше про роботу своєї спільноти. Звичайно, цих людей ми знаємо також понад 15 років, і це не є просто там роздача їжі, яку ми робимо кожного четверга ввечері. А це також і дружба, це люди, які приходять туди, це наші друзі, тому що ми знаємо багатьох їх, знаємо їхні історії, знаємо їхні імена. Після роздачі ми не розбігаємося відразу, тобто ми ще залишаємося, спілкуємося з цими людьми, стараємося допомогти, вислухати їхні потреби, адже людина, яка живе на вулиці, ви можете собі уявити, в неї немає де помитися, в неї немає можливості сходити до лікаря, в неї є потреба також в елементарних ліках, особливо в зимовий час, коли холодно на вулиці, вони хворіють дуже часто. Тому також ми навіть стараємося їм допомогти купити якісь там елементарні ліки, це може бути якийсь парацетамол чи якісь обезболюючі. От. Чому ви вирішили допомагати бездомним? Чому ви вибрали таку категорію людей? Так? І скільки маєте волонтерів, які сьогодні теж, власне, долучилися до цієї допомоги? Ну, це таке питання дуже... Питання допомоги бездомним, напевно, тому що десь
душі, не в душі, а взагалі бачила багато людей на вулицях, які просять милостиню. Досить часто проходила мимо і якось задумувалась над тим, як можна їм допомагати. І, ну, якось це все починалося, нас було небагато в спільноті, кілька людей. Ми зустрічали цих людей на вулиці біля церков. Спочатку ми просто підходили, знайомилися з ними. На Миколая організовували їм такі подарунки, і також давали гарячий чай, канапку. А потім ми вирішили щось зробити більше, щоб з цими людьми дружити. Більш такий близький спосіб і більше їм щось давати, тобто зустрічатися з ними кожного тижня, щоб це було регулярно, і готувати їм гарячу їжу. Зараз ми їм роздаємо, наприклад, кожен четвер ми їм роздаємо гарячу кашу, а потім якась сосиска, що може бути, ковбаска, щось м'ясне, салат, і фрукт, хліб і гарячий чай, печиво. В яких частинах міста Львова ця подача відбувається? Де, власне, ці локації, де бездомні можуть прийти і отримати цю їжу? Четвер, ви сказали. Кожен четвер ми збираємося, тобто наші бездомні нас чекають біля порохової вежі. І туди ми приходимо, власне, з друзями, тобто приходять зі спільноти друзі, це є молоді люди, які вчаться в університетах або вже закінчили університет. Угу. Сама роздача відбувається ввечері, так? Після так. роботи люди замість йти додому йдуть і ще годують так, бездомних. Так, ми збираємося в 5-й годині і до 7-ї ми маємо все встигнути зробити, тобто ми збираємося в одному приміщенні монастиря, монастиря Онуфрія, який готує нам, і ми їм дуже дякуємо, готують нам кожен четвер цю кашу, ми її забираємо і потім це все фасуємо на окремі порції. Uh-huh. Каша, ковбаска, чай гарячий готуємо, хліб, печиво і фрукти. Пані Івано, скільки людей приходить на роздачу? Скільки людей бідних, бездомних, малозабезпечених приходять зі цією їжею? І які це категорії громадян? Тому що мене особисто завжди вражає, коли я бачу у Львові стоять бабусі пенсійного віку, так, під 80-90 років з тими стаканчиками і просять ті копійки. От справді, це соціальна категорія людей, коли бачиш, що в цій країні старість не захищена. І, ну, вражає. В інших містах Європи я не бачила саме пенсіонерів, які просять милостиню. Які приходять категорії людей, власне, на цю роздачу їжі? Хто є ці бідні, убогі львів'яни? Які це люди? Переважно, так. Я би поділила так людей, що половина людей – це справді літні пенсіонери приходять, які, можливо, мають де жити, мають якусь кімнатку, але живуть в дуже скрутних умовах. І тому вони навіть самі про це говорять, що не вистачає їм грошей на їжу, не вистачає їм грошей на лікарство. Ну і вони собі вже не зароблять на життя, так? Буде відверті, не той вік, коли людина може себе вже забезпечити. Звичайно. Угу. І є інша категорія, які є там 30-40 років, 50 угу. люди, які, ну, на жаль, так стається в житті, і що вони стають бездомними, або також, ну, різні причини. Це може бути алкоголізм, це може бути розлучення. Угу. Це молоді люди, які можуть працювати, і вони інколи працюють, інколи не працюють. У них такі заробітки, тобто вони знаходять якусь там одноденну, ну, там, чи на тиждень роботу. Угу. Але все одно не мають коштів, щоб прохарчуватися, і для них так. важливо навіть отримати цю кашу в четвер, і вони туди приходять. Очевидно, тому що голодні, так? Сита людина не піде до порохової вежі і чекати, щоб отримати цю кашу. Звичайно. Є потреба. Звичайно, є людей є ця потреба. І кожного тижня ми годуємо 80 людей, я би сказала, приходить. Тому що буває по-різному, буває 60, 70, ну 80 – це ми готуємо стільки порцій. Ви вже трошки зачепили цю тему, але я би хотіла ширше про неї поговорити. Які є причини бездомності у Львові? Тому що дуже прикрий випадок стався минулого тижня, резонансний, весь Львів про нього говорить. Чоловік спить, живе зараз на морозі під під'їздом свого будинку, тому що донька вигнала батька похилого віку з дому, щоб здавати цю квартиру в оренду квартирантам. І цей чоловік, власне, спить на вулиці на морозі, накритий якимись там шубами. Ну, справді, жахливі фотографії були в соцмережах. І львів'ян це обурило, підняло дискусію, підняло таку проблему дуже на загальноміське обговорення. Ці люди, які до вас приходять, які їхні історії? Чому вони опинилися на вулиці? Чому вони бездомні сьогодні?
Такі історії, про які ви розказуєте, на жаль, їх є багато. Наприклад, у нас є, у нас була така знайома, ну, тобто наша подруга, яка приходила до нас, зараз вона не приходить, вона розказувала, що її дочка вигнала теж з квартири, і вона була змушена спочатку своїх знайомих ночувати, потім було так неможливо постійно жити в знайомих. Вона ночувала в електричках, їздила туди-сюди, щоб хоча б зігрітися, і потім вона просто опинилась на вокзалі, іншого виходу не було. Тобто є такі причини бездомності? Є, коли рідні чи там діти виганяють своїх батьків з квартири. Є також інші причини. Це бувають, наприклад, якщо людина старенька, незахищена, в неї немає родичів. Були такі випадки, що виганяли їх з їхніх квартир. Натомість, наприклад, була така історія, що одна бабуся жила в центрі міста і, на жаль, її вигнали. Правда, їй дали іншу квартиру, де вона, ну, набагато гіршими умовами на периферії міста. І є ще випадки, напевно, непоодинокі таких квартирних аферистів, так званих, так? Коли приходять до старих пенсіонерів, просять підписати якісь документи, начебто під соціальну допомогу, просять паспорт, і потім людина опиняється на вулиці вже без житла. Я думаю, що є й такі, ну, особисто я не стикалася з такими друзями у нас, які би розповідали такі історії, але я думаю, що є таких багато історій. І люди, які живуть самі, вони старенькі люди, які до нас приходять, вони навіть самі говорять про те, що, ну, вони бояться, тому що бояться бути самі в квартирі, тому що не знають, чи можуть їх вигнати з квартири. Є в них такий страх, особливо в старших людей, залишатися самому. Чомусь вони дуже бояться. Бояться самотньої старості. Так. А, пані Івано, таке питання, тому що є багато стереотипів в суспільстві, які побудують по відношенню до бездомних і до людей, які просять милостиню. Так? Їм закидають щось молодого віку, дорослий і здоровий чоловік може йти працювати, а не просити милостиню. Є випадки, коли їх використовують для якоїсь там мафії, так, просто привозять на колясках ніби інвалід, потім виявляється, що він не інвалід, але гроші збирає в центрі міста. І якось львів'яни розчарувалися в цій допомозі, навіть перестали допомагати убогим, мені здається. Було багато таких історій про різні афери, які відбувалися там довкола бездомності. Є також багато інших стереотипів про те, що чому я маю комусь допомагати, бо мені ніхто не допомагає. Так, що кожна людина отримує рівні права, і кожен живе як може. Є також думка про те, що бездомні самі вибирають такий шлях, що їм подобається ритися в смітниках, жити на вулиці, не мати відповідальності, ні за що не відповідати, і не треба їх рухати, це їх вибір. Ось, що ви можете апелювати, що ви можете сказати львів'янам, які, ну, почасти і справедливо так думають про бездомних. Правда це чи неправда? Треба їм допомагати чи не треба? Ні, ну, звичайно, я, оскільки я вже допомагаю стільки років, я тільки закликала допомагати, оскільки в кожного є своя історія. І ніхто нас не має права засуджувати цих людей, чи, чому він вибрав той чи інший шлях, стан, чи опинився на вулиці, тому що ми не знаємо завжди до кінця причин, чому він опинився на вулиці. Це може бути, я говорила вже, розлучення з дружиною, чи дружини з чоловіком, якісь негаразди. Вони опиняються на вулиці, починають пити, алкоголізм, розчарування, депресія. Тому я би закликала не засуджувати цих людей, а навпаки, зараз, коли холодно, все-таки, коли ви бачите людину на вулиці бездомну, чи, ну, вона шукає там чи їжу, то все-таки запропонувати їй чи гарячий чай випити, чи щось купити, поїсти, запитати, можливо, щось одягу їм допомогти, дати свій одяг. Тому що вони дуже мають в цьому потребу. Ну, стереотипів, звичайно, є дуже багато, але стереотипи вони є тоді, коли ти не знаєш цих людей, коли ти боїшся підійти до них, коли ти починаєш з цими людьми більше контактувати, більше вислуховувати їхні історії, те, що в них сталося в житті, то ти звільняєшся від цих стереотипів, тому що, по-перше, ти бачиш перед собою людину. Людину як образ Божий, і людина, яка є в нужді, яка має потребу. Тому навіть, щоб з нею поговорити, не тільки матеріальну допомогу. Люди, кожна людина має потребу в тому, щоб з нею дружили і пам'ятали про неї. І ми дуже часто говоримо цим людям, що ви для нас є важливі.
Ми хочемо вас бачити наступний раз, тому що хочемо з вами поспілкуватися. Ви для нас є важливі, ваше життя є важливе для нас. Ну і потім ніхто не знає, в якій життєвій ситуації він може опинитися. Так, ніхто з нас не застрахований від таких життєвих випадків. Але ви сказали, власне, про те, що це є християнська спільнота, що ви є християни. І саме тому ви так ставитеся до бездомних. Так, це є життя християнина, так? Розкажіть, будь ласка, про роботу спільноти Сан-Де-Джідіо. Вона не тільки в Україні займається такою допомогою бездомним, власне, в Україні, не тільки у Львові. Так, спільнота Святого Гідія, взагалі, вона сама заснована була в Римі в 1968 році з ініціативи кількох студентів молодих, які також помічали в Римі людей бідних на периферії, особливо людей, які приїжджали з Півдня Італії до Риму, де хотіли, можливо, заробити більше грошей, які жили в складних умовах, бараках, діти не ходили в школу або ходили в школу, погано вчилися. І вони допомагали цим сім'ям, і, власне, і поступово спільнота розвивалася, почала допомагати більше і більше бідним, також інвалідам, стареньким, літнім людям. Спільнота є в багатьох країнах світу, це понад 70 країн світу, майже на кожному континенті є спільнота. Спільноти в різних містах, і, власне, кожна спільнота, де вона є, вона допомагає бідним, бездомним, інвалідам, мігрантам, біженцям, людям хворим на СНІД, особливо в Африці. А в Україні в нас є спільнота у Львові, в Франківську, також і в Києві. От, де ми допомагаємо більше бідним, бездомним, стареньким, літнім людям, а також ромам. Вертаючись до теми різдвяного обіду, це не тільки у Львові він буде відбуватися, так ще в інших містах України. Так, він буде відбуватися в Києві. Я думаю, в Києві вони організовують вже кілька років підряд 3 таких різдвяних обіди в різних частинах Києва, в Івано-Франківську. І у нас у Львові. І у нас у Львові, власне, де він буде відбуватися, проанонсуємо трошки і розкажемо більше львів'янам, чим вони можуть, власне, допомогти вже зараз, як вони можуть долучитися, куди звертатися, якщо ти хочеш допомогти організувати це велике різдвяне свято для бідних. У Львові це дуже гарно, тому що наш різдвяний обід відбувається вже 8 років поспіль у церкві Покрови, що на Личаківській. От, це дуже красиво, тому що, власне, там ми застеляємо, тобто накриваємо столи, готуємо, зранку збираємося. І кожного року, 7 січня, приходять волонтери зранку, ми готуємо це всі наїдки, їжу, розкладаємо все по столах. От, і просимо також львів'ян долучитися, можливо, хтось би міг нам допомогти яким способом, може навіть прийти і фізично, не тільки матеріально. Тобто, так, їжа нам завжди потрібна, але можна прийти самому і відчути цей дух Різдва по-справжньому, тому що Різдво, як ми знаємо, це таке сімейне свято, де ми збираємося своєю родиною, і тут люди, які не мають такої змоги, не мають нікого поруч, рідних, ні друзів, вони в той день найбільше, напевно, відчувають цю самотність, тому що бачать, що місто все красиве, ялинка, всі прикраси, вітрини красиві, але вони відчувають ще більше цю самотність. І ми хочемо їм подарувати таку радість такого сімейного Різдва. Тобто кожному, я забула сказати, ми готуємо запрошення кольорове, красиве, де ми вписуємо його ім'я, прізвище, і він з цим запрошенням приходить до нас, і ми його проводимо до столу. Тобто вони є наші гості, а ми, як в ролі офіціантів, ми їх обслуговуємо цей день. Але це надзвичайно якесь таке враження, справді цього Різдва, цієї радості і такої великої любові, безкорисної любові, що ти можеш робити комусь щось задармо, тобто не просячи нічого. Я думаю, що це найбільша радість і найбільше, напевно, таке пережиття цього духовного Різдва. Таке диво Різдва. Так. Потурбуватися про найбільш незахищених, найбільш потребуючих. І справді, можливо, крім вас, вони нікого і не мають. І якщо б не цей різдвяний обід, вони, мабуть, би і не відчули, що Різдво на вулиці. Я думаю, що на саме Різдво, я думаю, що, напевно,
Я правда не знаю, але думаю, що, напевно, тільки спільнота Святого Єгидія готує таке велике свято. Я вам дуже дякую, пані Івано, за участь в нашій програмі, за те, дякую, що поділилися планами. Про анонсую, нагадаю нашим глядачам, що Великий Різдвяний обід з бездомними готується цього року також в церкві Покрови на Личаківській. Вже розпочався збір коштів, збір необхідної допомоги. Так, часу вже небагато, долучайтеся, допомагайте, бо справді, коли комусь допоможеш, стає тепліше на душі і тобі самому. Івана Синицька, координатор спільноти Святого Єгидія, гість нашої студії. Це інформаційний день на 5 каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.